Учасники Різдвяного фесту виконували колядки та щедрівки, народні варіанти та в обробці сучасних композиторів. Метою фестивалю є, перш за все, поширення традицій от колядування. Тобто ми не збираємося оцінювати майстерність учасників. Зараз дуже багато якихось таких європейських традицій вони підтримують, а от про наші, українські, вони, на жаль, забувають. Щедрівки, колядки, пісні та вірші підготували на фестиваль діти працівників Хмельницького дошкільного закладу номер 10 «Веселка». Виступають діти до 5 років, як Іван Іванов. Він співає разом з іншими та декламує вірші. Ми бажаємо щастя, добра в хаті і на полі. Вашим рідним і батькам, вашим сестрам і братам. Репертуар колядки, щедрівки. Віталося, якщо це маловідомі композиції, тобто, щоб показати різноманіття нашої культури. Вокальний ансамбль «Гречаночка» співав три колядки. Його учасниці Марія Сачок і Марія Фальшовник кажуть, різдвяний репертуар їм до душі. Ми будемо співати «Спи, Ісусе, спи». Це моя любима колядочка, яку ми з Марією Іванівною співали тільки вдвох минулий рік. Зараз ми співаємо хором. Марія Сачок в співочому колективі з перших днів його створення. Жінка каже, гречаночку часто запрошують виступати на свята. Ми їздили у Волочиськ, їздили в Чорний Острів. Ми виступаємо часто в госпіталі воєнному. Подруга Марії Сачок, Марія Фальшовник, прийшла в ансамбль 2 роки тому, коли їй виповнилося 70 років. Я все время співала, сама собі вдома. Звичайно, в колективі добре. Організаторка фесту Ольга Шевцова каже, такий захід проводять в центрі вперше. Це такий перший захід, але ми дуже маємо надію, що він стане гарною традицією для нашого центру. Світлана Поробок, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.